Сухопутні війська Сполучених Штатів подали запит до Конгресу на виділення 3,1 мільярда доларів для розширення виробництва снарядів калібру 155 мм. Помічник міністра армії США з питань закупівель, матеріально-технічного забезпечення та технологій Дахбуш повідомив про це, зауваживши, що фінансування допоможе розширити виробничі потужності, підсилити американську економіку та створити нові робочі місця. Близько половини суми передбачено витратити на розвиток виробничих можливостей, а решта на закупівлю боєприпасів. Сполучені Штати планують модернізувати або будувати промислові об'єкти для виробництва 155 міліметрових снарядів у різних штатах, включаючи Вірджинію, Каліфорнію, Теннесі та Техас. За словами Буша, це рішення є частиною пакета фінансування яке адміністрація президента Джо Байдена вже раніше подала до Конгресу. В рамках цього плану США планують збільшити щомісячне виробництво артилерійських снарядів до 100 тисяч до 2025 року. Додатково до цього виконавча влада США розглядає можливість фінансування виготовлення інших видів озброєнь, таких як збільшення річного обсягу виробництва зенітних ракет для системи Патріат з патиста до більше, ніж 600 одиниць. Також слід зазначити, що повітряні сили США в кінці жовтня доставили партію артилерійських снарядів М795 до Ізраїлю. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.